ти кльово виглядаєш, я гордий, що давно вже так і добре тебе знаю. Ми знов зустрілись, веди мене на каву, як 20 років тому, де костел на привокзальній. Сімка вниз на погулянку повертає, зеленька є сердито, бо все часу немає. Ну а площа ринок спати не лягає, історії збирає і розповідає. Та є Львів, мій колега, про нього різне кажуть, приїжджим із востока, Криївку тут покажуть. Та є Львів, моє місто, не з простого тіста, ліплені роками, друзями й ворогами. То є Львів старенький, мудрий сивий дядько, кожному залишить кавалочок на згадку. То є Львів, буджорно, Неаполь і Ліворно. Мали мої, сонце радісно б'є, Едельвейсом цвіте, Закарпаття моє!